Вітаю вас перед мікрофоном Дмитро Баркар. Це «Ранкова свобода». Зараз будемо говорити про заяву американської розвідки про намір Росії і Китаю мілітаризувати космос. Про те, наскільки є реальною військова загроза з космосу. Можливі загрози через активність військових супутників. Космічні війська – це невід'ємна частина будь-якої армії, країни, яка має космічні технології. Чи є реальні можливості у Росії і Китаю розмістити зброю у космосі? Які ще країни мають космічний військовий потенціал? Чи є Україна космічною державою? Про це будемо говорити з гостями програми. Слухайте цю розмову у прямому ефірі, а також у запису на сайті Радіо Свобода.орг, на території Криму на радіо Крим Реалії на хвилі 105.9 FM. А відеозапис «Ранкової свободи» можна і у прямому ефірі, і знову таки у запису переглянути на ютуб-каналі «Радіо Свобода Онлайн». Кожні півгодини у «Ранковій свободі» нова тема для обговорення. Ми повідомляємо про факти та наводимо аргументи. Висновки роблять слухачі. Долучайтеся до розмови. Телефонуйте за номером 8 800 10 069 26 для кримчан. 490 2905, код Києва 044 для жителів інших регіонів України. Росія та Китай хочуть мілітаризувати космос, незважаючи на формальні заклики не розміщувати там зброї. Про це заявив голова національної розвідки Сполучених Штатів Америки Деніел Коутс. Які країни мають потенціал для ведення космічної війни, чи зможе загрожувати космічна гонка озброєнь та чи має космічні перспективи Україна? Про це запитаємо у гостей студії. Наразі з нами на зв'язку директор Інституту космічних досліджень Національної академії директор Інституту буде трохи з нами пізніше, а наразі з нами старший науковий співробітник Інституту космічних досліджень Олексій Парновський. Пане Парновський, вітаю вас. Доброго дня. Пане Парновський, отже, американська розвідка говорить про те, що Росія і Китай готуються до мілітаризації космосу, але от що відомо нам тут в Україні про технічні наукові спроможності Росії щодо освоєння космосу і мілітаризації? Ну, насправді технічні можливості Росії дуже сильно зменшилися протягом останніх років. Наразі, наприклад, на супутниках дистанційного зондування, які використовуються для військових потреб, вони використовують елементну базу 70-80-х років. І, в принципі, досить скептично я ставлюся до їхньої можливості створити якусь серйозну систему озброєння космічну. А що про Китай можна сказати? Що стосується Китаю, його можливості безперечно вищі. В першу чергу за рахунок того, що він, по-перше, не є під санкціями, як Росія, по-друге, має набагато кращі фінансові можливості. Але чи буде він реально це робити, це вже питання друге. А скажіть, що стосується Росії, якщо ми так зараз оцінюємо спроможності цієї країни як певним чином обмежені, чи можна це якось пояснити? Адже Росія є власне наслідувачем Радянського Союзу, який мав доволі потужні космічні програми, успіхи власне першого космонавта і так далі. От що сталося потім? Чому на спад пішов цей напрямок? Цьому насправді декілька факторів тут зробили внесок. Перший фактор – це те, що в Росії не змогли створити власне виробництво електроніки відповідного якості, а постача з інших країн відповідних електронних компонент заборонена через санкції. Там звичайні не підходять, там треба спеціальної якості, придатні до використання в космосі компоненти. Це перше. Друге, це насправді тотальна корупція, яка в них в космічній сфері відбувається.
багато було гучних скандалів через розкрадання там коштів космічного бюджету, зокрема ФСБ до цього там активно долучалося. В них там було це були там схеми виведення через голову прес-служби Роскосмосу. Це ще років 10 назад було. От і крім того, в них повністю була знищена система контролю якості на виробництві. І зараз просто ну жахливі абсолютно там звістки доносяться про те, ну як саме вони виробляють космічну техніку. Тобто ну насправді в них дуже сильна втрата виробничої культури. Пане Барновський, а розкажіть нам трошки, от ми говоримо мілітаризація космосу, зброя в космос, але я думаю, що ну, далеко не всі люди уявляють, і про що, як це? Розуміють, що щось про війну, щось небезпечне, але що саме, які види озброєнь, як це виглядає, чи, верніше, може, скоріше, виглядати от, в наш час? Ну, дивіться, значить, вже зараз всі провідні країни якимось чином використовують космос в військових цілях, але це в першу чергу використовується або зв'язок, або, будемо так казати, космічна розвідка. Це мають практично усі. Значить, тут мова йде про пряме розміщення озброєння в космосі, що наразі заборонено міжнародними договорами, між іншим. Значить, що можна там робити? Перше, значить, ну достатньо насправді підірвати там власні спутники на орбіти і уламки, і через створення великої кількості космічного сміття просто ушкодять всі інші апарати, бо там дуже щільно вони насправді розташовані. І такий сценарій називається синдром Кеслера, і він призведе до протягом тривалого часу неможливості виведення космічних апаратів. Це перше, що може бути. Тобто можна і самим не мати космосу, але не дати іншим його використовувати. Другий варіант – це розміщення, скажімо, в космосі ядерної зброї. Такі, в принципі, проекти були і в Радянському Союзі, і одного часу і Сполучені Штати таке розглядали, але до практичної реалізації там справа не дійшла. От. Зрозуміло. Ну і оскільки ми виходимо з повідомлень розвідки США, і взагалі на сьогоднішній день це основний опонент і для Китаю, і для Росії, власне, про що нещодавно говорив Дональд Трамп, називаючи Росію Китаєм головними супротивниками США, то давайте тоді спробуємо і оцінити спроможності США і щодо мілітаризації космосу, власне, і що США може протиставити Росії чи Китаю у цьому плані. І, власне, загалом, гонка космічних озброєнь до чого призвести може? Ну, почнемо з того, що США на сьогоднішній день є найбільш розвиненою в плані космосу країною і має такі ресурси, які не має жодна інша країна в світі. Тобто, ну, фактично, на будь-яку загрозу, яку може в космосі встановити інша країна, США абсолютно здатні там відповісти адекватно і навіть за необхідності з перевищенням. От. Це перше. І вони мають і технології відповідні, і розробки ці тривають, і на військовий космос бюджет в Сполучених Штатах набагато перевищує бюджет НАСА на цивільний космос. Значить, що стосується того, що саме вони можуть протипоставити, ну, звісно, що відкритих таких відомостей не дуже багато, але, ну, я впевнений, що щось можуть. Тобто в них є зараз активно розробляється та ж система протиракетної оборони, яку можна, в принципі, для знищення космічних апаратів використовувати. І в них є цей, ви знаєте, безпілотний шатл X-37, значить, який, скоріше за все, має якесь військове призначення, того, що всі його місії засекречені поки що були, і який склад там корисного навантаження ніколи не розголошувалося. Тобто, звісно, що там теж якісь розробки ведуться в цьому напрямку.
Зрозуміло. А ще от таке питання. А як ви вважаєте, от в США зараз космічні програми перекочовують з-під контролю держави до приватного бізнесу? Як ви вважаєте, це от оборонні космічні спроможності США посилює чи послаблює? Чи ще не зрозуміло? Ну, я б сказав, що посилює в тому плані, що, ну, розумієте, перекочовують в приватний сектор тільки такі рутинні операції, типу виведення на орбіту і так далі. Тобто, розумієте, все одно є державні чи такі напівдержавні структури, значить, ну, United Launch Alliance, там, ну, важко вважати повністю такою приватною ініціативою, наприклад, хоча формально це так. Значить, тобто це дає їм просто опцію більш дешевого виведення своїх військових апаратів в космос. І таким чином вони зекономлені кошти можуть на розвиток відповідно витрачати. От, тобто, але це ж не означає, що вони повністю відмовляються від своїх власних засобів виведення, вони в них є і вони продовжують цим займатися. Тобто це не означає, що в разі, якщо там щось станеться там з цими приватними компаніями, вони втратять доступ до космосу. Цього не буде, звісно. Вони цього не допустять. Зрозуміло. Дякую вам, пане Парновський. Це був старший науковий співробітник Інституту космічних досліджень Олексій Парновський. А далі будемо говорити з директором Інституту космічних досліджень Національної академії наук України та Державного космічного агентства України Олегом Федоровим. Пане Федоров, вітаю вас. Вітаю, добрий ранок. Пане Федоров, а могли б ви нам коротенько нагадати, в якому стані перебувають міжнародні домовленості, які є угоди щодо обмеження розповсюдження зброї у космічному просторі навколо земній орбіті? Ну, я вам не дуже про це можу докладно сказати, тому що я не знаю останні роки, щоб ми щось нового проривного там міжнародна спільнота виробила. Тому про нерозповсюдження, про невиведення зброї, це давні угоди, вони діють. А зараз, ну, я просто не знаю, це питання таке, на яке не відповім вам професійно. На жаль. Ну, добре, зрозуміло. Ну, давайте тоді про те, що ви точно знаєте. Власне, Україна лишається космічною державою чи ні? Всім відомо, що Україна за роки незалежності мала одного космонавта Леоніда Каденюка, який вже, на жаль, нещодавно пішов з життя, але інших космонавтів не було. Утім, чи це означає, що Україна віддалена від космосу? Ну, я думаю, що космічність держави вимірюється не кількістю космонавтів, які були. На жаль, це один з багатьох параметрів. Україна, ви знаєте, вчені відповідають на всі отакі питання, скажіть, да, чи так, чи ні. Ви знаєте, таким непрямим чином. Ну, звісно, космічна держава Україна, оскільки я неодноразово, знаєте, вже такий приклад, що небагато націй, які вміють вивести космічний апарат на орбіту, мають засоби, вміють управляти цим апаратом, одержувати інформацію, обробляти її і використовувати. Ми не маємо власного космодрому з цього повного циклу і не маємо пілотованої космонавтики, але таких націй небагато. І Україна залишається, але під питанням є майбутнє, тому що тут не тільки справа в тім, що ми не готували останніми роками космонавтів і не готуємо, і не збираємось, і нема таких планів, наскільки я знаю. Справа у згортанні космічного потенціалу, ми все дуже любимо повторяти це слово, космічний потенціал, який від радянських часів залишився, він згортається. І це очевидно за всіма параметрами, і наша спроможність щось зробити, вона випливає з аналізу того ж наших успіхів у запусках, у використанні космічної інформації і таке інше. Тому тут я не є оптимістом, і, на жаль, якщо не зупинити цей процес, то про космічність України за декілька років можна буде і не згадувати. Така моя оцінка. А як ви вважаєте, чому так відбувається? Зрозуміло, що ну не дають на ці держава обмежує фінансування цього напрямку науки, власне, і техніки.
Але як ви вважаєте, чому держава обмежує саме цю галузь? Ну і власне, ну зрозуміло, що мало грошей в країні, і от, ну власне, чи може бути космос в державі, де половина пенсійного фонду є дефіцитною, де, ну, де багато-багато в різних місцях фінансових проблем? Чи можливо космос таким мав би бути пріоритетом, важливішим там за пенсійний фонд і решту соціальних? От як ви вважаєте, ну чи власне спроможна Україна фінансувати космічні програми? Я думаю, що тут відповідь однозначна в даному випадку. Безумовно, ви знаєте, більше 40 країн займаються космосом на постійній основі, тобто мають космічне агентство, космічні програми, бюджети і таке інше. Просто космічка, коли ми кажемо про космічну діяльність, це не обов'язково організація польотів на Марс. Більшість країн використовує інформацію з космосу, це просто нагальна необхідність. Ну, міжнародні організації кажуть, що сталий розвиток неможливий без космічних технологій інформації. І таке інше, можна довго про це казати. Можна наводити інші приклади, скажімо, найбільш яскравий – це Індія. Вона розпочала свої космічні зусилля багато років тому, і маючи дуже великі проблеми економічні і соціальні. Але керівники тоді казали, що це той самий локомотив, який виведе індустрію, це інновації. І тому казати, що є розвиток, можливий розвиток, тому що ми бідні, в нас не буде космосу, це помилка глибока. А чому, перше ваше питання, чому ми в такому становищі, я вважаю, що це занепад, просто це спадання космічної діяльності. Дійсно, грошей небагато, але окрім грошей, я вам скажу, є ще питання ідеології. Є дуже велике питання, що таке наша національна ідея, і що ми будуємо, і як тоді вбудована космічна діяльність. А ніяк. Ви знаєте, люди, які розпочинали космічну діяльність в Україні, це відомий Володимир Павлович Горбулін, Олександр Негода, який стояв на чолі космічного агентства, виробили дуже гарний початок. Закон про космічну діяльність, космічні програми, які затверджуються Верховною Радою, був такий гарний ідеологічний початок. Зараз, ви знаєте, що в Україні немає космічної програми. За законом вона має бути, але вона не затверджена. Та якийсь футбол між органами державної влади, нема програми. Тобто зовсім немає жодної реально діючої космічної програми зараз? Я кажу про загальнодержавну космічну програму. За законом діяльність в Україні, космічна діяльність підпорядкована цій програмі. Верховна Рада її затверджує за поданням Кабінету міністрів. Вона так вибудована. І зараз, якщо спитати, де ця програма, вона закінчилась минулого року, будучи недофінансованою. Зараз нема програми. Виробляється стратегія чергова, яка не затверджена. Тобто, я хочу сказати, що навіть ідеологічно, що ми робимо? На питання, яке місце в розвитку України займає космос, ніхто вам не відповість компетентно. Ну, може образиться люди, які за це відповідають, але це так. Тому що зараз відповідь на питання, що таке космос для України, він інший, ніж до війни. Він інший. І треба його опрацювати, сформулювати і направити туди гроші. І наскільки я знаю, наші урядовці займають, дійсно, слушне питання. Ви скажіть, що це таке, і ми дамо гроші. Пан Гройсман таке казав прилюдно при призначенні нового голови космічного агентства. Але до цього це навіть не сформульовано. Тому пане Федоров, тут є ще інший бік, окрім фінансового. То так я б відповів на ваше питання. Чому? Так, пане Федорове, я хочу вас спитати, часу небагато лишається. Що стосується фінансових проблем. Приклад Ілона Маска і загалом США, от гучний запуск автомобіля Тесла і попередні запуски. Власне, тут два в одному питання. Чи, власне, є тенденція до того і можливості того, що з часом приватний бізнес замінить собою таких гігантів, як НАСА, там Роскосмос, і, по-перше,
І по-друге, чи можливо це б Україні допомогло, якби трошки космос перейшов у приватний бізнес, трошки далі відійшов від держави? Можливо, там було б більше грошей? Безумовно, я відповім, тільки я слухав відповідь попереднього тут експерта. Значить, тут є така експерт, є при висловленнях певна плутанина, коли ми кажемо приватний бізнес. Ми маємо розуміти, що Маска на 80% фінансує держбюджет. І це приватний бізнес, який вкладає свої гроші, але є пріоритет бюджетних грошей. Зараз космос все ж таки такий. Хоча загальна тенденція така, з 2000 року в цій сфері, в космічному бізнесі, більшість грошей приватних, особливо це телекомунікації, навігація. І тут найважливішим є те, що приватна ініціатива залучена. Нові технологічні рішення. Маск – це приватна компанія, яка прийшла з новою організаційною ідеєю, з новими, і вона виробляє нові технології. І ми присутні зараз, мені здається, що етап такий, який був на початку 20-го століття з авіацією. Тоді бурхливий розвиток авіації був від першопроходців до спочатку поштових перевезень, потім пасажирських. І тоді прийшов приватний бізнес і бурхливий розвиток авіації. От дещо, щось таке ми зараз спостерігаємо. Це початок. Те, що зробив Маск на 15% здешевив запуск, це принципова річ. Вона надає можливість вкладати туди гроші, і інвестори прийдуть. Тому що зараз, незважаючи на цю тенденцію, дуже невеликий обсяг все ж таки залучення приватної ініціативи, приватного бізнесу і фінансів туди. І як швидко це станеться, ми не знаємо. Я думаю, що швидко, що це роки. І це буде принциповий вихід. І ми маємо в Україні навіть зараз приклади. Вони слабенькі, може, в нас бізнес не такий, але є ініціатива і розуміння того, особливо після військових наших подій і волонтерства. В цій справі волонтерство не допоможе, на жаль, цілком. Але пане Федоре, це ініціатори. Дякую вам дуже. Маю завершити розмову з вами. Ще кілька хвилин лишається, і ще є один співрозмовник, очікує. Це керівник прес-служби конструкторського бюро «Південне» Анатолій Карманов. Пане Карманов, вітаю вас. Да, добрий день. Пане Карманов, Ілон Маск в інтерв'ю CNN назвав українські ракети «Зеніт» кращими після своїх. Ну, можливо, ви посперечаєтесь, заперечите, чому це раптом вони другі опинилися? Можливо, не перші? Власне, ну, над чим зараз працює КБ «Південне», що розробляє, можливо, щось краще за те, що зробив Маск? Ну, коли Южне розробляють ракети, стараються створювати їх на рівні світових стандартів. Ну, то, що Ілон Маск сказав, що його ракети на першому місці, а наш «Зеніт» на второму, ну, самі розумієте, що це кожен чоловік завжди хвалить, кожен кулик хвалить своє болото. Тут можна згодитися, з ним можна не згодитися. Ну, головне не зациклюватися на тому, хто там впереди, кто первым порвет ленточку. Главное, чтобы это было эффективно, и это шло на пользу всему человечеству. Вот, ну, сейчас КБ «Южно» активно участвует в пусках ракет. В прошлом году у нас с нашим участием было проведено 5 пусков. Один пуск «Антареса», мы сотрудничаем с американской компанией «Orbital», и запускаем ракету «Антарес», которая доставляет грузы на Международную космическую станцию. Мы сотрудничаем с Европейским космическим агентством. У нас запустило космическое агентство европейское, но на ракете «Вега» у нас на четвертой верхней ступени стоит двигатель нашей разработки, нашего КБ «Южного», и изготавливает его наш Южный машиностроительный завод. Ну, примечательно, что уже было 11 пусков в «Веге», и сейчас с итальянской компанией «Авио» мы заключили контракт на производство, на изготовление еще 20 двигателей. Также у нас продолжается работа по программе «Наземный старт». Это введение спутников с Байконура ракетой-носителем «Зенит». В прошлом году был запущен
Ну, запущен був космічний апарат «Ангосат». А скажіть, будь ласка, з Байконура, про Байконур цікаво, це ж Україна явно, що не сама робила, а співпраця з якими країнами, коли це? Як-як? Те запуски з Байконура особливо мене цікавлять. З ким співпрацювали? Чи це окремий український проєкт з Байконуру реалізовувався? Ні, це проєкт, ну, як би, дочірній проєкт програми «Морський старт». Коли «Морський старт» не успівав производити пуски, тоді було рішено деякі космічні апарати запускати з Байконура. І так з'явився в доповнення к програмі «Морський старт» програма «Наземний старт». А тут, ну, участь Росії цікава. Є участь Росії в цьому процесі? Є якась? Ну, так, да, звісно, є. Ми, ну, наша пускова команда, так як ми ізготовителі, проєктувальники і ізготовителі ракети носителя «Зеніт», ну, звісно, ми участвуємо в запуску. Ну, зрозуміло. Космічних апаратів з Байконуром. Ну, добре. На жаль, вичерпано практично наш час. Лишається лише сказати, нагадати про те, що гостями цієї частини програми були директор Інституту космічних досліджень Олег Федоров, старший науковий співробітник Інституту космічних досліджень Олексій Парновський, а також керівник прес-служби конструкторського бюро «Південне» Анатолій Карманов. Ми говорили про сьогодення і майбутнє космічної галузі України та можливості Росії і Китаю мілітаризувати космос, а також про можливості США протистояти цьому. Це «Ранкова свобода». У студії працює Дмитро Баркар. Лишайтеся з нами.